книга, і хто не мандрував світом, прочитав у неї лише одну сторінку. Ми мандруємо не тому, щоб утекти від життя, а тому, щоб життя не промайнуло повз нас. Кажуть, що на вогонь і воду можна дивитися вічність. Не знаю, як ви, друзі, та я на море дивилася б та вдихала б його аромат. Подорожуйте, це чудово. З подорожей ми ніколи не повертаємось колишніми. Подорожі – це завжди море фотографій, емоцій, вражень. І поки ви думаєте, куди ви відправитесь наступного разу, фієрія мандрів з Лілу покаже вам Марсалам. Привіт, Марсалам! В аеропорту Марсалама вам запропонують придбати візу. Коштує віза 25 доларів, але це не ті гроші, які варто шкодувати заради незабутньої краси. Перш за все, люди їдуть в Єгипет, щоб насолодитися красою і скарбами Червоного моря. Та я була здивована пляжами, бо це неймовірно гарні пляжі, неймовірно гарні рифи, багато риб і дуже комфортний та приємний вхід у море з берега по білому піску. Марсалам – це порівняно молодий курорт і зовсім інший Єгипет. Готель «Брайка», в якому ми зараз знаходимося, був побудований для італійців. І зараз тут відпочивають європейці. Готель «Брайка Резорт», в якому ми зупинилися, має надзвичайно велику зелену територію. Тут є все для любителів найрізноманітнішого відпочинку. Якщо ви любите тихий, респектабельний і комфортний відпочинок, звісно, ви знайдете такі зони відпочинку для себе. Якщо ж приїде молода пара з дітьми, тут передбачено абсолютно все для комфортного дитячого відпочинку. Це і гірки, і дитячі басейни, і, звісно, тепле море плюс 26. Та якщо ви не любите постійно перебувати під сонцем, ви зможете знайти для себе затінок де завгодно. Чи то пальми, чи то парасольки, чи тенти, але завжди є можливість сховатися від сонця. Якщо ж ви надаєте перевагу активному спортивному відпочинку, в готелі передбачена велика кількість анімацій та розваг саме для таких, як ви. Якщо порівнювати Марсалам з іншими відомими єгипетськими курортами, такими як Гургада і Шарм-ель-Шейх, безперечно, Марсалам виграє. У першу чергу своїм узбережжям і красою та багатством Червоного моря, завдяки лагуні, в якій розташувалася пляжна зона. Тут ви можете постійно купатися, нема вітру, нема величезних хвиль, вхід у море не з понтону, а з берега, і це, звісно, приваблює додаткову частку туристів. Марсалам знаходиться більш ніж 200 кілометрах на південь від Хургади. Населення міста, а це приблизно 5 тисяч жителів, зайнято переважно в обслуговуванні туристичного бізнесу, частина населення займається рибальством, розводить овець і верблюдів. Відпочиваючих в Марсаламі чекають 50 кілометрів берегової лінії з білосніжними пляжами і пальмами, що надає курорту майже тропічний вид. Можливо дізнатися країну і скласти про неї враження, сидячи в готелі. З Марсаламом можливо зробити величезну кількість екскурсій та різноманітних вилазок. Тому вирушайте, але не забувайте, що головне багатство Єгипту – це підводний світ Червоного моря. Тільки в
Марсаламі можна побачити дивовижну красу заповідників Червоного моря. Тут є черепахи, морські корови, величезна кількість риби. Звісно, можна відпочити і на яхті та відвідати національний кораловий заповідник. А ще можна ознайомитися з дивовижним підводним світом і покупатися разом із дельфінами у відкритому морі. Якщо ви все життя мріяли зануритися під воду, спробувати дайвінг, але поки що так і не наважилися, повірте мені, Марсалам – саме те місце, де сміливо можна це втілити. По-перше, ви знайдете тут досвідченого інструктора, відповідне нове обладнання, а ще приваблює доступна вартість. Та якщо ви затятий риболов, то, звісно, ви не прогавите таку можливість, як порибалити на яхті у відкритому морі. Ви отримаєте спінінги з катушками для тролінгу, ліску, привабу, гачки, грузило. І неодмінно з вашого вилову потім приготують смачний обід. А вилов, повірте, аніматори готелів оточать вас піклуванням і увагою практично цілодобово. Вони навчать вас танцювати не лише сучасні танці чи танці живота, а ще пограють з вами у волейбол, водне поле і заохотять вас до аквааеробіки. Hello, країна! My name is Rico from the animation team in Marsalam. Hello, come on, Egypt! Hello! Туроператор Феєрія Мандрів піклується про кожного туриста, щоб зробити його відпочинок незабутнім. А постійні сюрпризи очікують вас щодня. Наприклад, кожен з нас мав можливість отримати безкоштовно свій портрет на згадку від відомого українського художника Василя Васюка. Почати свій ранок йогою з професійним інструктором – це ще одне задоволення і сюрприз, які Феєрія Мандрів приготувала для нас, прихильників активного відпочинку біля моря. Територія готелю Брайка Резортс така величезна, що як навіть готель повністю буде заселено, гості можуть розташуватися на території готелю таким чином, аби не заважати тихому і камерному відпочинку одне одного. Що ж, море морем, та якщо ви хочете відчути себе молодим шибеником за кермом квадроциклу, скуштувати справжнього бодуїнського чаю або зустріти захід і схід сонця в пустелі, тоді ви маєте поїхати на мото-сафарі. Алло, Максим. Я, як любителька гострих відчуттів, не можу відмовити собі у задоволенні проїхатися по пустелі на квадроциклі. Тож, рушаємо! Thank you.
Неймовірні враження та відчуття. І я у захваті. Я хочу запитати цих красунь, що вони відчувають. Отже, дівчата, звідки ви приїхали? Київ! Вау! Як відчуття, як враження від Марсаламу, від квадроциклів? Дуже круто, дуже багато емоцій, шалена швидкість, неймовірні враження, нерівна дорога, жахлива дорога, але від цього тільки веселіше. Я згодна на всі 100. Бедуїни запрошують спробувати бедуїнський чайок. Дорога була виснажливою, тож ризикнемо. Кажуть, бедуїнський чай лікує від усіх хвороб. Якщо його пити холодним, це лікує одні хвороби. Гарячий чай лікує інше. Бедуїнські діти вже не просять монетку, як раніше, а лише привітно усміхаються і пропонують покататися на верблюдах. Між іншим, бедуїни виявились дуже гостинними. Вони показували нам дресированих змій, запрошували на бедуїнську паті і, звісно, пригощали своїми смачними коржиками. Я слава Україна! Якщо ви любитель історичних екскурсій з Марсалама, ви зможете відвідати найбільший музей під відкритим небом в місті Луксор, який знаходиться не так вже й далеко від Марсалама. Тож це унікальна можливість. Гулянки, екскурсії, відпочинок біля моря – це все чудово. Але ж треба і купити щось у подарунок рідним та близьким. Ну, в Єгипті здесь, конечно, много чего продают туристам, очень много чего. А тем более в туризме очень много людей работают, поэтому придумано очень много сувениров, подарков для туристов. В основном сувениры, подарки, как наш магазин здесь. Фигурки, браслетики, папирус, еще масла, духи и специи. Стоит, конечно, по-разному. Здесь у нас в Египте нету fixed price. Но я не хочу тоже пообщаться, что всегда нету. Ну, есть, конечно, fixed price. Но египтяне или, в общем, арабы как бы любят торговаться. Поэтому там указана цена, но все равно мы очень любим торговаться. Цены по-разному. Продаются масла, например, по миллиграммам. Ну, сколько там миллиграммов продаются. И иногда продается целая баночка, сколько это стоит. Папирус тоже по-разному. Папирус бывает и настоящий папирус, и только найдем в Луксоре у нас. Ну, там выращивается вдоль реки. А остальной папирус сделан с бананового листья. Так от, друзі, я дізналась таємницю. Якби я була мамою гіда, то мені б зробили знижку 70%. А для туристів оптимальна максимальна знижка – це 30%. Тож, коли ви рішите купити собі магнітик на холодильник, можете сміливо торгуватися. Фараони Древнего Царства, они нас
наслаждали его замечательным цветом и шикарным вкусом, естественно. Он нормализует давление. Красный чай очень популярный, очень хороший, конечно, у нас напиток. Можно в подарок кому-то подарить, хороший, конечно, подарок. Это у нас асуанский красный чай. Желтый чай – это чудо нашей земли. Желтый чай в зернах, прямо нужно его заваривать на минут 25. Дадим детям, кормящих мам, расстроить свою желудка. Если человек работает под стрессом, как всегда, или дома есть стресс, это успокаивающий напиток, на самом деле. Здесь, в Египте, это называется «желтый чай». І ще один сюрприз від феєрії мандрів, який очікував наших туристів цього разу. Це неймовірний екстравагантний конкурс «Феєрія Pole Dance Star». Дівчата з України – спортсменки, які приїхали підкорити гарячу єгипетську пустелю. Прямо зараз ми бачимо, як проходить репетиція конкурсу «Феєрія Pole Dance Star». Ввечері нас чекає неймовірне захоплююче шоу. Сцена в пустелі, вродливі спортсменки з України. Отже, феєрія мандрів вміє дивувати туристів. Наші спортсменки пережили неймовірні відчуття на сцені. Вони виступали на різних європейських сценах, завоювали не одну нагороду, але от у пустелі, звісно, вони жодного разу не виступали. І варто зазначити, що ми спричинили культурно-спортивну революцію в Єгипті, бо це перший шоу-конкурс Pole Dance, який відбувся на території цієї країни. Це вид спорту, в якому органічно об'єднуються акробатика, хореографія і спортивна гімнастика. Усіх дівчат за плечима спортивне минуле. На перший погляд здається, що дівчата легко парять в повітрі. Так, важкі тренування 4-5 разів на тиждень безумовно дають свої результати. І після 2 років регулярних тренувань і спеціального режиму харчування ви можете спробувати свої сили в шоу-конкурсах. Наприклад, в такому, як «Феєрія Pole Dance Star». В конкурсі брали участь спортсменки з різних міст України – Одеси, Харкова, Києва та міста Львів. Неймовірні емоції, драйв і море облисків наповнювали цей вечір. Глядачі були в захваті, дівчата – щасливі. Отож, іще один день в Марсаламі був прожитий недарма. Залишаємо Марсалам для нових вражень. А ви пам'ятайте, що життя одне, подорожуйте і живіть зараз. До нових зустрічей в програмі «Феєрія мандрів» з Лілою.